Російські телеграм-канали поширюють інформацію, нібито всі твіттер-аккаунти, які мають емблему українського прапору в нікнеймі, повинні її видалити або ж купити преміальну підписку. Мовляв, це пов'язано з політикою платформи, яка є аполітичною, а український прапор у назві аккаунту є політичною позицією проти Росії. Однак Twitter не дає жодних подібних обмежень до акаунтів з українською символікою. Користувачі, які мають у назві акаунту емблему українського прапору, не є заблокованими і не повинні купувати преміум-підписку. Проросійські телеграм-канали поширюють інформацію, нібито на підготовку заходів до візиту президента США до Києва 20 лютого 2023 року витратили 60 мільйонів гривень. Мовляв, навіть є фото документу. Так зване розпорядження містить формулювання, які не є коректними для офіційного документу. По-перше, Київ не знаходиться в зоні бойових дій. Мінреінтеграції виключило Київ з переліку міст, де можливі бойові дії ще 13 січня 2023 року. По-друге, у документі неправильно вказано джерело фінансування заходів. У документі йдеться про виділення з державного бюджету, хоча документ підписаний секретарем Київської міської ради, тому кошти мали б виділятися з місцевого бюджету. Секретар Київської міської ради не має можливості розпоряджатися коштами державного бюджету. Проросійські телеграм-канали поширюють інформацію, нібито штучний інтелект від Microsoft почне аналізувати запити в Дії. Мовляв, скоро українців чекає тотальний цифровий контроль. Мінцифри спільно з Microsoft тестує впровадження ChatGPT у застосунок Дія. Про це нещодавно заявив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Утім, заяви розпробу про нібито тотальний цифровий контроль за українцями – це конспірологія, яка не має жодного обґрунтування. Насправді, асистент із штучним інтелектом ChatGPT і застосунок Дія не мають функцій контролю над користувачем. Вони лише виконують ті функції та дії, які ви самі задаєте, користуючись ними. У мережі поширюють інформацію, нібито з'явився наказ Олександра Сирського, командувача сухопутних військ Збройних сил України, в якому йдеться про заборону евакуювати військових, якщо у них поранення легкого ступеня. У документі, який поширюють у мережі, не вказано його тип. У тексті є слово «наказую». Це означає, що перед основним текстом повинне бути слово «наказ», яке б вказувало на тип документа. Крім того, документ адресований оперативному командуванню «Схід», а над ним зазначено Міністерство оборони. Проте оперативне командування «Схід» – це структурний підрозділ Збройних сил України, а не Міністерства оборони. Також наприкінці документа вказано А. Сирський, хоча правильно – О. Сирський. Посада Сирського зазначена як генерал-лейтенант, але з 23 серпня 2020 року Сирський має звання генерал-полковника. А ще на цьому наказі немає грифа «таємно», «цілком таємно» чи, наприклад, «для службового користування». Отже, він мав би бути у відкритому доступі. Ні на сайті Збройних сил України, ні на ресурсах оперативного командування «Схід» немає такого документу. Також анонімні телеграм-канали поширюють інформацію, мовляв, боєприпаси зі збідненим ураном, які Україна отримала від Великої Британії, несуть ризик радіаційного зараження для Збройних сил України та екології. У британському Міноборони підтвердили надання Україні снарядів зі збідненим ураном. У відповідь на це російські пропагандисти заявили, що вони є шкідливими для довкілля та здоров'я людини. При цьому українські фахівці вказують, що сама Росія вже використовує такі снаряди на полях бою в Україні, а Збройні сили України вже навіть захопили такі у якості трофеїв. До того ж, експерти наполягають, це безпечна для екології технологія, яка вже дуже давно використовується. У мережі поширюють інформацію, нібито в Україні створюють армію дітей за аналогією до молодіжної нацистської організації «Гітлер-Юнгенд». Новинний телеканал США «News Nation» показав академію, де українські підлітки проходять підготовку до бойових дій, школярі вчать стріляти та готують вбивати росіян. Однак, згідно із законом України про військовий обов'язок та військову службу, однією з умов призову є досягнення 18 років. Саме ж відео насправді
є збіркою кадрів тренувань підлітків у різний час. Частина із них взята із репортажу Кріса Куомо для News Nation. У самому репортажі журналіст перекручує факти та видає учнів військової академії за новобранців. Наприклад, на одному з кадрів чітко помітно шеврон учня Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Однак це не молодіжна організація, а акредитований освітній заклад із військово-професійним напрямком навчання.